Якщо сьогодні пройтися центром Києва, Сум чи Глухова, можна побачити десятки будівель, повз які ми проходимо, навіть не замислюючись, хто і навіщо їх взагалі створив. Старі палаци, музеї, лікарні, торгові будинки та заводи. Величезні маєтки, які пережили революції, війни, зміну держав і політичних режимів. Усе це легко сприйняти як якусь абстрактну спадщину минулого, а іноді просто записати на рахунок Російської імперії чи, допустимо, там спадок Радянського Союзу. Мовляв, тут була імперія, потім прийшла радянська влада, а вже після розпаду СРСР Україна почала будувати щось своє власне. Але ця картинка має одну величезну проблему: вона просто не відповідає реальності. Бо за багатьма з цих будівель, заводів і цілих промислових районів стоять цілком конкретні люди. Українські підприємці, які заробляли гроші на українській землі, створювали промислові підприємства, будували власні бізнес-імперії, а потім вкладали свої капітали в освіту, медицину, мистецтво і культуру. І тут важливо одразу відкинути одну дуже зручну картинку минулого. Ніби Україна була просто бідною аграрною околицею, де великі гроші, сучасні технології та промисловість завжди приходили звідкись ззовні. Насправді, вже у 19 столітті тут формувався власний великий підприємницький клас. І цей клас міг створювати бізнеси міжнародного масштабу. Візьмемо хоча б для прикладу Івана Харитоненка. У 1877 році йому належали 7 цукрових заводів і майже 60 тисяч десятин землі. Його торговий дім продавав цукор на величезному ринку, а продукція його підприємств отримувала нагороди на міжнародних виставках у Відні, Філадельфії, Парижі та Антверпені. Тобто, це вже була не історія про якогось там українського, місцевого купця, який просто добре заробив. Це була велика промислова система, яка працювала на рівні міжнародної конкуренції. А тепер подивімося на Семеренків. Їхня історія починалася в козацькому середовищі, а вже через кілька поколінь ця родина стала одним із найпомітніших українських промислових і підприємницьких родів. Платон Семеренко здобув інженерну освіту в Парижі, займався модернізацією цукрового виробництва, а підприємство Яхненків-Семеренків у Млієві об'єднували цукроварню, механічний завод і власну інфраструктуру. Там виробляли обладнання для цукрових заводів і сільського господарства. А механічне виробництво згодом стало настільки потужним, що на ньому побудували 2 металеві пароплави «Українець» і «Святослав». Подумайте тільки, ми звикли уявляти українські землі 19 століття як місце, де просто вирощували зерно, буряк і продавали сировину. А тут українські підприємці створюють механічне виробництво, здатне будувати промислове обладнання і металеві пароплави. А в 1860 році Платон Семеренко профінансував нове видання Кобзаря Тараса Шевченка. І це дуже важлива деталь. Гроші, зароблені на промисловості, перетворювалися не лише на нові підприємства. Вони перетворювалися на українську культуру. Те саме ми бачимо у Терещенків. Їхній капітал був пов'язаний із цукровою промисловістю, торгівлею та землею, але значна частина коштів йшла на створення громадських і благодійних інституцій. У Києві збереглися споруди, пов'язані з благодійністю родини Терещенків. Безкоштовні квартири, пологовий притулок, нічліжний будинок та інші заклади. І ось тут виникає головне питання цієї історії. Чому ми так мало знаємо взагалі про цих людей, які створювали промисловість, накопичували великі капітали і вкладали їх у власне суспільство? Чому ми пам'ятаємо будівлі, але часто не пам'ятаємо людей, які їх профінансували? Чому знаємо назви підприємств, які згодом працювали вже в радянській системі, але часто не знаємо, хто створив їх до 1917 року?
Бо коли ми говоримо про їхні заводи, маєтки чи гроші, ми насправді говоримо про дещо набагато важливіше. Про можливість українського суспільства самостійно створювати великі економічні центри, власні інституції, власний вплив. Після 1917 року цей світ був зруйнований. Підприємства націоналізували, приватну власність ліквідували, а самих власників у новій системі оголосили представниками класу, який потрібно було просто знищити. Але найважливіше, разом із майном почала зникати і пам'ять про людей, які це майно створили. Заводи залишилися, будівлі залишилися, міста також залишилися, а вже імена поступово починали зникати. І саме тому ця історія не просто про українських мільйонерів минулого, вона про те, що відбувається, коли в народу забирають не лише його капітал, а й пам'ять про те, що він колись умів створити сам. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Але перш ніж говорити про те, як ці люди витрачали свої гроші, потрібно зрозуміти, звідки вони взагалі взялися. Бо коли сьогодні ми дивимося на статки Терещенків, Харитоненків чи Семеренків, дуже легко уявити собі готову картину. Ось багата родина, ось заводи, ось маєтки, ось величезні земельні володіння. Але за цією картинкою насправді стояли десятиліття роботи, жорстока конкуренція і дуже вдалий історичний момент для тих, хто вмів правильно побачити економічну можливість. У другій половині 19 століття українські землі пережили серйозну економічну трансформацію. Розвивалися залізниці, зростали міста, розширювалися ринки збуту, а цукор поступово перетворювався з дорогого продукту на масовий товар. Український чорнозем давав величезні врожаї цукрового буряка, а нові технології дозволяли переробляти його вже не в якихось там невеликих кустарних підприємствах, а на великих сучасних промислових заводах. Саме на перетині землі, технологій, капіталу і транспорту почали виникати справжні промислові імперії. Терещенки – дуже показовий приклад того, як це власне працювало. Їхній капітал формувався з торгівлі, постачання та поступового переходу до промисловості. Микола Терещенко став одним із ключових підприємців цукрового бізнесу, а його родина використовувала капітал не лише для торгівлі готовим продуктом, а й для фінансування та розвитку самих власних підприємств. У 1870 році було створено товариство цукробурякових та рафінадних заводів братів Терещенків із початковим капіталом у 3 мільйони карбованців. І це є важливо, тому що ми часто уявляємо великий бізнес минулого як просте володіння заводом. Але насправді великі підприємці працювали з набагато складнішою системою. Торгівля давала гроші для промисловості, промисловість створювала нові прибутки. А вже ці нові прибутки дозволяли розширювати виробництво, купувати нові підприємства і, звичайно, що збільшувати масштаби цього бізнесу. Тобто це вже не була просто якась там одна фабрика, це була ціла система. І саме здатність створювати такі системи відрізняла великого підприємця від простого багатого власника, хоча що там є багатство. Але ще цікавішою є історія Івана Харитоненка. Він починав із торгівлі цукром і поступово перетворився на одного з найбільших цукрових промисловців регіону. У 1869 році Харитоненко побудував Павлівський рафінадний завод, який Державний архів Сумської області називає найбільшим на лівобережній Україні. Через кілька років його бізнес уже включав 7 цукрових заводів і майже 60 тисяч десятин землі. Його продукція отримувала нагороди на міжнародних виставках у Відні, Філадельфії, Парижі та Антверпені. Тобто перед нами не просто багаті землевласники, які кудись продавали сировину. Це були підприємці, які працювали з технологіями, міжнародною торгівлею, логістикою і промисловим виробництвом. Вони розуміли просту річ: найбільші гроші заробляються не тоді, коли ти просто продаєш сировину, а тоді, коли ти контролюєш якомога більшу частину всього
ланцюга. Сучасними словами, якщо говорити, ну, тобто вони створювали продукт з доданою вартістю. Тобто вони сировину переробляли в вигляді готового продукту, ну і він, звичайно, що дорожче цінувався, і вони більше коштів могли таким чином заробляти. Від землі та сировини до заводу готового продукту і його продажу. І це одна із причин, чому історія цих родин так важлива для нас саме сьогодні. Бо українців дуже часто привчали бачити себе або як селянина, або як звичайнісіньких робітників, або як людей, які працюють на чиїсь чужі підприємства. Але саме історія Терещенків і Харитоненків показує зовсім іншу картину. Тут існували люди, які самі створювали великі компанії, володіли виробництвом, залучали технології і буквально конкурували на міжнародному ринку. І я хочу буквально на секундочку зупинитися саме тут. Якщо вам подобається такий формат, коли ми не просто переказуємо якісь там відомі факти, а саме шукаємо документи, архіви і намагаємося розібратися, як усе було насправді, ви можете підтримати розвиток нашого каналу «Контури історії» та, зокрема, мене, як автора цього каналу, мене звати Назар. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також долучайтеся до фінансової підтримки нашого каналу та нашої праці. Посилання на Монобанку та Приват буде в описі даного відео. Є зараз у вас продубльовані на екрані, і буде в першому закріпленому коментарі. Будь-який донат допомагає продовжувати нам робити свою роботу, шукати джерела, працювати з архівними матеріалами і робити нові великі історичні розслідування. Тому підтримайте наш канал, нашу команду. Також хочу висловити величезну вдячність всім тим людям, хто на постійній основі або одноразово, але в будь-якому випадку підтримав наш канал. Зараз ці люди у вас з'являться на екрані, вам величезна за це вдячність, тому долучайтеся до підтримки, бо направду зараз є найперша і більш така найнагальніша потреба – це, власне, в мікрофоні, в засобах для монтажу, і зйомки, власне, самих відео. Тому, щоб звук ставав кращим, якіснішим, на це нам, на жаль, але потрібні кошти. Тому вам величезна вдячність за підтримку. А ми рухаємося з вами далі. Якщо повернутися до грошей, для цих людей вони були лише першим етапом. Бо в якийсь певний момент відбувається дуже цікава для них трансформація. Людина, яка спочатку просто хоче заробити більше, раптом отримує стільки ресурсів, що може вже почати змінювати світ навколо себе. І саме тоді виникає головне питання. Що роблять українські підприємці зі своїми мільйонами, коли їм уже недостатньо просто купувати нові заводи? Вони починають будувати школи, лікарні, музеї, підтримувати науку, як, зокрема, ми вас просимо, і також фінансувати українську культуру. І саме тут історія великого українського бізнесу перетворюється на дещо набагато цікавіше, ніж просто історія про гроші. Бо наступними героями цієї історії стають Симиренки. І їхній приклад покаже, що в українських умовах гроші могли бути не лише способом розбагатіти, вони могли стати способом створити власну українську культуру. Уявіть ситуацію. У вас є великий бізнес, завод, земля, працівники, мільйони карбованців і можливість фінансувати те, що держава фінансувати не хоче, або навпаки просто обмежує. Перевертаємося до реальності, правда? Красива картинка. І тоді виникає дуже просте питання. Куди ви будете вкладати ці гроші? Куди би ви вкладали? Поділіться в коментарях під даним відео. Можна купити ще один завод. Можна придбати ще 1000 гектарів землі. Можна побудувати собі ще один черговий маєток. А можна зробити те, що зробили Симиренки. Вкласти гроші в те, що може пережити і тебе, і твій бізнес, і навіть саму державу. У 1860 році Платон Симиренко профінансував видання нового Кобзаря Тараса Шевченка. Вартість видання становила 1100 рублів. Величезну на той час суму. І це був не просто випадковий благодійний внесок у культурний проєкт. У час, коли українське слово перебувало під імперськими обмеженнями, приватні гроші фактично допомагали створювати український культурний простір. І тут важливо зрозуміти цей контекст.
У 19 столітті український рух не мав власної держави, власного бюджету, власних державних культурних інституцій. І просто можливості прийти до міністерства та сказати: нам потрібно видати українську книгу. Дайте можливості, дайте ресурси, дайте на це грошей. Тому дуже часто це робили приватні люди, небайдужі, так би мовити. Письменники писали, науковці працювали, а підприємці давали на все це гроші. І в якомусь такому певному цьому сенсі меценатство було не просто благодійністю, це був спосіб створювати паралельну інфраструктуру українського життя. Саме тому історія Семеренків настільки є показова. Платон Семеренко був промисловцем, а власне його син Левко вже став ученим, який присвятив своє життя садівництву та помології. У Млієві формувалася величезна колекція плодових культур, а родинне середовище перетворилося на важливий науковий центр. І ось тут є невеличка деталь, яку багато хто недооцінює. Коли ми сьогодні говоримо Ренет Семеренка, то для більшості людей це просто назва яблука. Але за цією назвою стоїть історія кількох поколінь. Платон Семеренко пов'язаний із виведенням цього сорту. Левко Семеренко його досліджував і описував. А вже наступне покоління їхньої родини продовжувало наукову роботу в галузі садівництва. Тобто одна родина могла одночасно фінансувати українську літературу, створювати промисловість і розвивати науку. І саме це дуже добре показує, наскільки примітивною є картинка, в якій великий капітал автоматично означає лише жадібність і накопичення. Так, ці люди хотіли заробляти гроші. Безумовно, який підприємець не хоче заробляти гроші. Але частина з них розуміла також, паралельно ще одну річ. Капітал може створювати середовище, у якому суспільство стає сильнішим. Саме тому у випадку Семеренків це була українська культура, освіта і наука. У випадку Терещенків – лікарні, навчальні заклади, музеї та мистецькі колекції. І тут ми підходимо до важливого також моменту. В імперській системі український дух не мав повноцінної політичної влади, але він міг мати людей із ресурсами. Іноді це означало, що українська книга виходила завдяки приватним грошам. І дякувати Богу, що вона виходила. Іноді, що науковець отримав можливість працювати незалежно. Іноді, що в Києві з'являлася чергова лікарня, музей або освітня установа, яку держава сама, можливо, ніколи і не створила. Це і була своєрідна цукрова дипломатія. Не в буквальному сенсі, офіційна дипломатія і за щось там комусь платили цукром. Але в такому вигляді вона існувала. А ситуація, коли економічний ресурс українських наших підприємців поступово перетворювався на культурний і суспільний вплив та надбання. І саме тому союз капіталу та української інтелігенції був таким важливим, бо один без одного вони мали б набагато менше можливостей. Інтелігенція мала б ідеї, але часто не мала грошей. Підприємці мали гроші, але розуміли, що без освіти нікуди. Наука також потрібна, культура її також потрібно розвивати, бо це їхня спадщина, вона може просто банально зникнути. Тому вони створювали не тільки підприємства, вони створювали середовище. Але саме тут ми підходимо до найнебезпечнішої для імперської, а пізніше і радянської системи частини цієї історії. Бо коли в суспільстві одночасно існують гроші, освіта, наука, культура і національна ідея, це вже не просто група багатих людей, це вже загроза. Це потенційний центр незалежного впливу. І після приходу більшовиків проблема була не тільки в тому, що ці люди володіли заводом. Проблема була саме в тому, що вони вже створили навколо себе власний незалежний світ. Із власними інституціями, зв'язками, пам'яттю, авторитетом. Тому наступним кроком було не просто забрати їхні підприємства. Потрібно було зробити так, щоб наступні покоління більше не розуміли, хто саме їх створив і навіщо ці люди взагалі вкладали свої гроші в українське суспільство. І саме тоді почалася найефективніша операція з усіх – не конфіскація, не націоналізація, а забуття. Після приходу більшовиків проблема для нової влади полягала не лише в тому, що українські підприємці володіли заводами, землею та великими капіталами.
Вони володіли ще й тим, що набагато важче було конфіскувати власним авторитетом і пам'яттю суспільства про себе. Тому спочатку забрали майно. Після встановлення радянської влади приватні підприємства націоналізували, землю вилучили, а великі промислові об'єкти перейшли під контроль держави. Але сам завод при цьому нікуди не зникав. Він продовжував працювати, і люди в місті ще довго пам'ятали, хто його побудував. Тому наступним кроком стало переписування самої історії. У радянській системі для цього існувала дуже проста схема. Великий підприємець це капіталіст, власник заводу, експлуататор, меценат, представник буржуазії. І на цьому його історія фактично закінчувала. Неважливо, що Терещенки фінансували лікарні, навчальні заклади та мистецтво. Неважливо, що Семеренки підтримували українське книговидання, розвивали промисловість і українську науку. Неважливо, що Харитоненки створили величезну промислову систему та вкладали свої гроші в розвиток Сум. Усе це можна було звести до одного слова експлуататор. Так працювала ідеологічна заміна. У людини забрали майно, а потім забирали право бути автором того, що вона, власне, сама і створила. Завод залишався, будівля залишалася, місто залишалося, але ім'я засновника поступово зникало. І це було важливо не лише з ідеологічних причин. Якщо люди пам'ятають, що до революції українські підприємства створювали великі заводи, розвивали технології та будували власні економічні системи, тоді руйнується міф, що вся сучасна промисловість прийшла сюди виключно завдяки радянській владі. Хоча міф цей вони транслюють по факту і до сьогоднішнього дня. Я більше чим переконаний, ви точно чули оці міфи, що все, що Україна мала, всю промисловість, індустріалізацію, так далі, це дав нам, власне, Радянський Союз. Ми ніби сюди просто приїхали, на все готове і самі це не створювали, хоча ми це створювали ще до більшовиків. Тому минуле потрібно було показати інакше. Ніби до 1917 року, це, власне, в 17-му році відбулася революція в Російській імперії тогочасній, ну і до влади прийшов, власне, Ленін з більшовиками, ну і скинули тогочасного царя. Тут були лише поміщики, капіталісти і бідне населення. А справжня промисловість почалася вже після націоналізації. Це була зручна версія, тому що держава могла забрати чуже підприємство, але водночас оголосити себе його справжнім творцем. Окремою історією стала доля нащадків цих родин. Після революції багато представників старої економічної еліти були змушені емігрувати. Інші втратили майно та соціальний статус. А для тих, хто залишився, саме походження могло стати проблемою. У радянській системі біографія твого батька або діда могла впливати на кар'єру, освіту і ставлення держави, власне, до всієї родини. Показовою є історія Семеренки. Левко Семеренко був одним із найвідоміших українських учених у галузі садівництва та помології. Його син Володимир продовжив наукову роботу родини, але у 1933 році його заарештували. Після звільнення Володимира Семеренка знову заарештували у 1938 році і засудили до розстрілу. Реабілітували його лише у 1958 році. Тобто за кілька десятиліть родина, яка створювала промисловість і науку в Україні, пройшла шлях від великого підприємництва та наукової роботи до арештів і фізичного знищення. Але найцікавіше, що результат їхньої роботи пережив саму систему. Візьмімо хоча б яблуко Рене Семеренка, яке я вже, власне кажучи, згадував. Мільйони людей знають цю назву, але далеко не всі знають, хто такий є Семеренки і чому це прізвище взагалі з'явилося в назві сорту. І це дуже точний приклад того, як працює історичне забуття. Результат залишається, а автор просто зникає. Залишилось це яблуко, залишився завод, залишилась сама будівля. Але людина, яка стояла за цим, поступово випадає з колективної пам'яті. Тут одразу можна в аналогію привести, як це, наприклад, працює в Європі або працює в Америці. Ви можете по сьогоднішній день час, не знаю, багато хто знає Форда, як засновника, наприклад, великого концерну
Форда і так далі, і так далі. Тобто це дуже довго можна перелічувати. І в нас, на жаль, це було забрано, і сторінки нашої історії, вони, власне, були, виправлені, тобто вони були витерті, і тому нам важливо, знову ж таки, це згадувати та вивчати і повертати оцю колективну пам'ять про наш український бізнес. Терещенки, Харитоненки та Семеренки були людьми свого часу. Їхнє суспільство було нерівним, їхній бізнес не був благодійністю. Вони заробляли гроші, володіли землею та підприємствами. Але це не скасовує фактів. Вони створювали велике виробництво, фінансували науку, підтримували культуру, будували лікарні, музеї та освітні установи. І якщо ми просто прибираємо з цієї історії все, крім слова експлуататор, ми не стаємо об'єктивнішими. Ми просто повторюємо чужу політичну схему. Тому сьогодні важливо повернути не міф про минуле, а саму повну картину. Хто створив підприємство, звідки взялися гроші, куди вони були вкладені, що сталося з власниками після революції і чому через 100 років ми знаємо назву заводу, але не знаємо імені людини, яка його побудувала. Саме ці питання і повертають нам реальну історію. Історія цих підприємців важлива не тому, що нам потрібно просто згадати кілька багатих українських родин. Її значення набагато ширше. Вона показує, що українська економічна історія не почалася у 1991 році. До незалежності тут уже існували великі підприємці, промисловці, інженери, науковці та меценати. Вони створювали заводи, розвивали технології, працювали на міжнародних ринках, будували лікарні, музеї та навчальні заклади. І вкладали свої гроші саме в українську культуру. Тобто українське суспільство мало власний досвід створення великого капіталу та інституцій. Цей досвід не зник сам по собі. Його перервала революція, націоналізація, репресії та системне переписування минулого. Саме тому сьогодні ми часто бачимо лише уламки цієї історії. Старий завод без імені засновника, палац, про який знають лише як про пам'ятку архітектури, яблуко, назване на честь родини, історію якої майже ніхто не знає. Але якщо повернути всі ці фрагменти на свої місця, виникає зовсім інша картина. Українці не просто жили на території, де хтось інший створював промисловість. Вони самі були серед тих, хто цю промисловість створював. І саме це, мабуть, є головним висновком цієї історії. СРСР забрав у цих людей не тільки заводи. Він забрав у суспільство пам'ять про те, що ці заводи могли б бути створені українцями. І це вже набагато серйозніша втрата, бо майно можна повернути або відбудувати. Підприємство можна створити заново. Але якщо суспільство перестає вірити, що воно взагалі здатне створювати великі речі, це вже впливає на майбутнє набагато сильніше. Тому повернення таких імен – це не є якесь там поклоніння минулому, це відновлення історичної реальності. Терещенки були підприємцями, Харитоненки – промисловцями, Семеренки – підприємцями, меценатами та науковцями. Вони, звичайно, що не були ідеальними, як і будь-яка людина, але вони довели конкретним результатом, що український капітал міг створювати великі підприємства, підтримувати науку і фінансувати українську культуру. І тепер важливо, щоб ми знову почали бачити такі історії у власних містах. Старий завод, залізнична станція, школа, лікарня, музей, будинок, повз який ви щодня проходите. За кожним із них може стояти конкретна людина, конкретні гроші і конкретна історія, яку ми просто перестали знати. Тому якщо у вашому місті є подібні приклади, напишіть про них у коментарях, бо українська історія не закінчується там, де закінчуються сторінки підручника. Іноді вона починається саме там, де ми нарешті ставимо просте питання: хто це побудував? І коли ми починаємо знаходити відповіді, стає зрозуміло. Україна не просто була якоюсь територією. На ній, конкретно жив хто? Жили українці. Тут завжди були люди, які будували, виробляли, заробляли, інвестували та фінансували культуру. А потім їхні імена намагалися стерти, тому повернути ці імена означає повернути собі не минуле, а розуміння власних можливостей. І, можливо, саме тому сьогодні нам варто почати не з питання, чому Україна не стала економічною наддержавою, а з іншого.
хто і як уже одного разу намагався нею стати, і чому ми про це просто забули. Я вам дякую за перегляд даного відео. Поставте вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. Прокоментуйте відео, долучайтеся до фінансової підтримки каналу, ну і розвитку, і підтримки випуску наступних відео на цьому каналі. Бережіть себе, вивчайте українську історію. Побачимося в наступному відео і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.